Ну і, власне, далі більш детальніше поговоримо про те, що відбувається на Близькому Сході, а також про підписаний в Україні меморандум про те, що виборів в Україні не буде до завершення війни. Політолог Андрій Городницький доєднується до нашого етеру. Вітаємо, пане Андрію, слава Україні! Я Радослав, вітаю вас! Почнемо із Близького Сходу, адже за даними прес-служби Цахалу, власне, терористи Хамас порушили домовленість про припинення вогню. Тому Ізраїль буде відновлювати бойові дії у секторі Гази. Власне, Хамас сам просив цього миру і виходить, що сам перший його порушив. Чи можна прогнозувати і говорити про те, що чи хто міг підштовхнути терористів до цього кроку? Ну, ж прекрасно знаємо, хто міг підштовхнути саме до цього кроку. Звичайно, зараз видно Російській Федерації саме цей крок. Оскільки ми затягуємо, знову ж таки, конфлікт, ми затягуємо перетягнення уваги на сторону арабо-ізраїльського конфлікту, вже не так критично, як це було в перші дні, але в будь-якому випадку це дуже сильно впливає, як мінімум, на перерозподілення коштів. В будь-якому випадку США зараз робить все для того, щоб виділити кошти на ведення війни як в Україні, так і в Ізраїлі. Ситуація в Ізраїлі, на мою думку, набагато простіша. На порядок простіше, і в принципі, якби не вся ситуація в політичному просторі з виділеннями коштів для України, вона би вже, я думаю, йшла би до завершення. Я маю на увазі сама військова кампанія. Оскільки там не так багато залишилося завоювати цього Газу, там вони вже повністю його оточили. Але знищення цивільного населення в Газі, воно спонукає опонентів демократів дуже сильно апелювати щодо того, що вони не будуть голосувати за вбивство там дітей, жінок і так далі. А цей кадр повсечасно можна побачити в просторах, в соціальних мережах, адже взагалі ісламісти, вони дуже активні, як виявилося, в соціальних мережах. І приблизно на в півтора рази більше постів, а то й більше, навіть десь півтора рази, постів в світових загальних мережах, в інтернеті взагалі, щодо того, що вбивають саме палестинців, а не там питання по ізраїльтянам, чому так відбулося. І тому загальне уявлення взагалі і віруючих мусульман саме про те, що проблема якраз зі сторони Ізраїля, що це вони напали, і що це вони винні в цій ситуації. Тобто інформаційну політику вони програють дуже сильно. Ну, західний світ, відповідно, і демократи в тому числі. Тому ситуація така, що зараз це якраз перемир'я, воно на руку нам, тому що ми можемо отримати протягом цих там тижня-двох нашу все-таки підтримку майбутню. В розмірі, там вже говорять, навіть більше 60 мільярдів, буде надіятися на це. Але якщо відновляться бойові дії, ну, знову ж таки, це може бути проблема і, знову ж таки, вплив на конгресменів. Як це буде відбуватися? Я чесно, я не впевнений в тому, що, ну, тому що, наскільки я знаю, то максимальні зусилля направлені на те, щоб цей конфлікт тримати в руках. Але ми ж бачимо, що Хамас ні з того, ні з цього починає там знищувати заручників, починає обстрілювати цих території Ізраїля. І в будь-якому випадку Ізраїлю потрібно відповідати на це. Ну, хоч не хоч, але ми ж прекрасно розуміємо, це є і політика в тому числі. Якщо вони не будуть відповідати, вони будуть вимушені, як мінімум, міняти свою владу. Тому що навіщо їм така влада, яка їх не береже і тим більше не відповідає на ці всі події. Ну, тобто це така дуже зав'язлива подія. І оці найближчі два тижні буде дуже-дуже цікаво в плані ведення цих бойових дій і політичних перипетій в Конгресі. І це все буде дуже сильно поєднано. Як події далі можуть розвиватися, власне, чи Ізраїль таки знищить Хамас і буде продовжувати бойові дії, чи ми побачимо знову намагання Ізраїль стримувати для гуманітарних місій? Ну, знищити Хамас повністю неможливо, тому що, звичайно, як і будь-які політичні терористичні організації, вони можуть ховатися будь-де в світі, де їх, звичайно, плюс-мінус розуміють і приймають. А це вже як найближчий кордон перейти, і ти вже, можна сказати, в безпеці. Тому, в принципі, на тій території, де вони зараз проводять бойові дії, звичайно, це можливо. Але, знову ж таки, вони просто відсувають кордон трішки подалі. Але цей кордон можна буде так само перейти, як і кордон між Палестиною і, скажімо так, не Палестиною, а сектора Газа і Ізраїлем. Тобто,
що сильно зміниться? Ну, просто збільшиться кордон. Вони розчистять сектор газу, розчистять. Надіюся, що це призведе хоч до якогось перемир'я. Ну, скажімо так, попередній план звільнення, скажімо так, він, в принципі, вдався. У них все було в порядку, доки вони не вирішили, знову ж таки, залишити ці території, віддати їх назад палестинцям. Але, як ми бачимо, це не допомагає по перемир'ям, не допомагає по збільшенню миру між цими двома територіями. І ми розуміємо, що це і надалі буде продовжуватися ще роками, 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 на жаль. Якщо найближчі два тижні будуть відновлені активні бойові дії, як це може вплинути на рішення Конгресу виділяти допомогу Україні, чи знову буде затягування? Ну, я вже про це сказав, що так, дійсно є питання в тому, що можуть і конгресмени зіграти на тому, що ось знову виникає. Ви розумієте, в них впевнений 100% є величезна тека таких жахливих фактів, ну, знищення, знову ж таки, і там, де загиблі діти, і, ну, це страшні дійсно кадри. От, і їх можна показувати дуже-дуже часто і педалювати це питання. Якщо вони дійдуть до спільного політичного висновку, що ось у нас будуть кошти, наприклад, на кордон з Мексикою, все прекрасно, ми політично перед Новим роком, перед всіма святами, можна сказати, перед Різдвом прозвітувати, що ось ми перемогли, ми домоглися виділення коштів, щоб до нас кляті мексиканці не переходили, а те, що там кошти виділяються на мир, ну це вже таке, це вже другоряд. В принципі, це все реально, це все можливо. І, знову ж таки, за моєю інформацією, там все йде до завершення. Тобто, що, скоріш за все, 90%, що нам виділять ці кошти. Але, знову ж таки, завжди залишається але. Тобто, в будь-якому випадку, якщо зараз розпочнуться масштабні бойові дії, почнуться зараз якісь непередбачувані дії там військовими. Ми ж бачили, що відбувається в Венесуелі, ми бачили, що відбувається, що зараз вже починається і на Балканах, починають розмови про дуже якісь неадекватні дії деяких політичних діячів в Сербії, які хочуть вже зробити велику Сербію знову. Тобто, і ця ситуація, знову ж таки, може призвести до того, що давайте зупинимо війну, навіщо нам збільшення війни, як говорять деякі конгресмени не сильно адекватні, які кажуть, що навіщо нам зараз Третя світова, ви виділяєте кошти на війну, а нам треба на мир. Ну, люди не сильно розуміють, в чому різниця, і не сильно розуміють, що взагалі відбувається в цьому регіоні. Вони думають, що вони виділяють кошти там 60 мільярдів на те, щоб ми почали тут всіх знищувати і розпалювати Третю світову війну, а не навпаки усміряти того, хто хоче це зробити. Ну, тобто тут логіка трішки така викривлена. Але, на жаль, такі ідіоти є і будуть в майбутньому. Щодо ситуації всередині країни. У середині листопада усі політичні сили, які представлені в українському парламенті, підписали меморандум про проведення наступних виборів тільки після завершення воєнного стану. Ми, власне, чули заяви президента про те, що виборів наступного року і до завершення війни не буде. Чому важливим було ще й підписання меморандуму? Це дійсно хороша новина, тому що ця політична гра, в яку сьогодні вже загралися наші політиканчики, вона дійсно переросла зовсім інший напрямок і почала загрожувати нашій національній безпеці. Дійсно, це величезна проблематика. І те, що відбулося там вчора, воно показує, що наші нарешті хоч трішки почали домовлятися. Я не впевнений на 100%, що це зіграє свою роль, тому що попередня зустріч в такому ж форматі після початку війни, вона також мала такі ж самі напрямки. Давайте ми всі об'єднаємося, ми починаємо працювати проти ворога, а не проти один одного. От, це ні до чого не призвело. Ми пам'ятаємо, що через там декілька місяців, що одні, що інші почали один одного гавкати і розказувати, хто який поганий, і так далі, тому подібне. Це призвело, звичайно, до цієї ситуації, до там конфлікту, ніби там Залужного, до конфлікту там цього президента, і це дійсно проблематика на теперішній час. Ми надіємося, що ця ситуація вона поставить крапку у політиканській грі до виборів в наступному році. До нашої перемоги. Давайте так будемо відверто, тому що як тільки перемога наша станеться, будь ласка, вперед. З прапорами один на одного, з вилами, я тільки за, давайте будемо боротися, політично боротися, давайте. От, для того, щоб вибрати якісь свої інтереси і політичні якісь перспективи мати. Поки що ця ситуація дійсно показала, що, що ми можемо поки що домовлятися. Ще скажу, в мене є сумніви в цьому, тому що дуже сильно жорнова набрали ці оберти, плюс є політичні, не політичні, а законодавчі певні ініціативи,
І з іншої сторони є і судові рішення, знову ж таки, проти одних чи інших опонентів, і вони вже починаються трішки перегинати палку, що ось є вигнані олігархи, є забрані бізнеса, і олігархи, або, скажімо так, бізнесмени в лапках, які накрали кучу грошей, вони ображені, живуть за кордоном, вони ображені, починають фінансувати закордонних блогерів. От, знову ж таки, є російське ІПСО, яке не зупиниться, яке також працює в Україні, але принаймні, так, простіше буде визначити, хто проти нас, а хто за нас. Тому що якщо зараз, до теперішнього моменту, грубо кажучи, всі були, хто, ну, хто чи блогер і хто з ким працює, ну, в лапках ніхто не знав. Але принаймні, тепер буде прекрасно зрозуміло. Тобто, якщо ми працюємо всі інформаційно на перемогу, знову ж таки, то давайте працювати. Якщо ми працюємо, там, ну, починаємо далі ці всі розбрати, ну, тоді, відповідно, буде проблематика і не тільки в міжнародному просторі, а й всередині дуже сильно. А якщо вже хтось починає працювати проти нас, то ми, принаймні, будемо розуміти, що це російське ІПСО, і його треба буде знищувати максимально. Всіма законодавчими аспектами, і не тільки. От. Тому це така дуже проста і логічне рішення. Ти або з нами, або проти нас. Але не потрібно забувати про те, що оці всі інформаційні атаки, як і на владу, так і на опозицію, вони призвели до того, до безлічі кримінальних справ. Я вважаю, і досить таки правильних кримінальних справ. І до зміни, як і в армії, як і до Міністерства оборони, і багатьох інших міністерствах. Тобто воно приносить як і користь, так і, звичайно, дуже такі негативні явища. Але тут потрібно тримати баланс постійно. Тому що якщо б ми не почали розголос до цих критичних корупційних скандалів, ну ми і далі б тримали міністра оборони корупційного до носків, який розкрадає сотні мільярдів. І його оточення, звичайно, це все вкупі. Не факт далеко, що і далі так не відбувається. Так, дійсно, там зараз в Міністерстві оборони прийшла нова команда. Деяких людей я особисто знаю, дуже порядних, чесних і так далі. І, наскільки я знаю, зараз там все змінюється. Вони міняють, вони шукають корупційні складові, вони це все подають в суди, вони міняють керівників, які цим займаються. Ну, тобто робота йде дуже-дуже велика. Але я впевнений, що далеко не на всіх напрямках це відбувається. І ще залишається величезний пласт корупційних складових, і через які витікають генералам і всі іншим з погонами величезні кошти, які би мали йти направлені на війну, які би мали йти на дрони і так далі. Тому що ми не шукали там з Федором там по якихось 200 мільйонів нещасних там якісь на дрони. А щоб у нас були, не знаю, сотні мільярдів, у нас, в принципі, з бюджету виділено на цей напрямок 40 мільярдів. Але це в наступному році, в принципі, і але чекати немає коли. Нам потрібно, щоб вже це було. Це потрібно на вчора робити. Тим більше ж ми читали статтю про те, що Washington Post, про те, що ми не виробляємо, скільки там, в 6 раз менше виробляємо дронів. Чи це правда, чи ні, ми не можемо сказати, але така інформація є. Поки що на фронті, звичайно, я недавно поспілкувався, зразу після цієї статті поспілкувався з хлопцем, вони кажуть, що ні, що ми цього не можемо підтвердити. В принципі, ми навіть в чомусь переважаємо. Але, можливо, це з таким, скажімо так, напрямком на майбутнє, що нас на фьючерси, що от вони через певний період будуть виробляти вже в 6 разів більше, ніж ми. І це можливо, дійсно. Тому що в Росії дуже, скажімо так, адекватніше підходять до цього напрямку. І вони, як тоталітарна будь-яка машина, в них є наказ, і ви маєте зробити таку кількість. І там це робиться, там дійсно це робиться, і, на жаль, для нас. І ми маємо зрозуміти, що скоро ці дрони будуть використати проти нас. І вже використовуються і на фронті, і так далі. Інше питання, що як і в нас, знову ж таки, але там не вистачає людей, щоб користуватися цими всіма дронами. Скільки таких випадків, коли просто привозять, як то кажуть, дрони цим хлопцям, а там Mavic і треті, а вони просто елементарно не вміють ними користуватися, а просто вони лежать там на цьому. От. Але це така ж ілюзія, тому що десь не вміють, а десь дуже гарно використовують, на жаль, проти нас. І є важкі ситуації. Тому тут потрібно постійно нарощувати і працювати на майбутнє. Ми бачимо нашого ворога сильного, а потрібно боротися з суперсильним ворогом. І робити все для того, щоб побороти суперсильного ворога. От. І тоді ми зможемо мати шанси на перемогу. Інакше, якщо ми будемо боротися з попереднім ворогом, яким ми там боролися в минулому році, як ми ніби легко це все пройшли, в лапках ніби легко, тому що це дійсно було дуже складно. Але в будь-якому випадку в головах було це, так що його там перемогти, він сам тікає. От. І відповідно, і наша оборонна промисловість працювала на цього ніби легко. А нам треба працювати ніби на суперсилі. Я не знаю, я не супер запутано це все говорю, але я надію, що я доніс до глядача, що нам потрібно працювати на перспективу.
Ну і, власне, про те, про підготовку Росії говорять цифри, які вони виділяють в бюджеті на наступний рік, власне, на оборону, рекордні цифри, і про те, власне, що вони нарощують своє військове виробництво. Тому для нас це теж має бути сигналом, насправді. Щодо ще, якщо повернутися, власне, і до виборчого процесу, попри те, що ми маємо підписаний меморандум зараз, маємо заяву президента, і також маємо заяву про те, що партнери на нас не тиснуть у проведенні виборів, насправді, до завершення війни, ми бачимо в інформаційному просторі активізацію політики, власне. То до чого вони можуть готуватися? До української перемоги, до виборів? Чи це таке просто нагадування про себе, аби люди не забували і електорат зберігався? Ну, на рахунок не тиснули, я би тут так не говорив, тому що я особисто чув розмови про те, що між дипломатами, що були розмови з нами, що, можливо, гіпотетично нам варто було провести якісь вибори, тому щоб легалізувати владу, тому що війна може затягнутися, от, а легалізація влади потрібна і так далі, тому подібне. Це було, звичайно, до проблем в Конгресі, і потім ситуація трішки помінялася. Після того, звичайно, я вже не чув таких діалогів. Я там також мав певні діалоги з біля владними структурами, і там також було дійсно, що наша влада почала готуватися до виборів. Було таке дійсно. Потім це все припинилося. І зараз нічого про це не чути, я не буду говорити там голослівно, що так, що щось зробиться, мені в мене такої інформації немає. От, ну, оскільки дивлячись по всім новинам і так далі, звичайно, ця ситуація затихла, і всі зрозуміли, що поки що дійсно не на часі. І плюс, ну, населення проти, дійсно, населення проти, які вибори, нам треба війну виграти, виграється в ігри. І дійсно, ця ситуація з виборами, вона може призвести до катастрофічних проблем. Тобто, вони відволікають від війни конкретно і людей, і населення, починають загострюватися якісь політичні аспекти. Тобто, звичайно, перед нами стоять ідіоти, які починають грати там знову ж таки на 2004 року схід-захід, розділення населення і мова, віра і так далі, тому подібне. Це навпаки не згуртовує, а розділяє. А якщо населення розділене, яка нафіг перемога? І ти дійсно не зможеш нічого, тому що наше населення почне розказувати про політики, почне розказувати про корупцію у владі, ті починають розказувати про передню корупцію, і народ буде сидіти і казати: так, стоп, ага, що там така, вибачте мене, задниця під час війни? Так навіщо нам взагалі ця перемога? Ми знову приведемо тих самих людей, які будуть розкрадати і так далі. От, хай вже буде, як буде, ми віддамо ті території, аби ми просто не вмирали там на цьому. Я просто так більш спрощено і доношу, але логіка буде така. І тому ця вся ситуація по припиненні будь-яких політичних явищ, можливо, гіпотетичних там виборчих, передвиборчих, то, звичайно, це дуже плюс для України, і нам не потрібно цього. Нам дійсно потрібна оця згуртованість, яка була в перші місяці війни. От така згуртованість має триматися до останнього. Звичайно, вона не буде такою максимальною, як була тоді. Але принаймні на якихось там 50-60% ми маємо вийти в будь-якому випадку. У нас немає шансів. У нас має відкритися друге дихання. Перше в нас завершилося. Констатую 100%, воно завершилося, і був цей розпач, депресія і так далі, цей етап, ми маємо його прийняти, от по цих 5 етапів по психології ми маємо прийняти, а тепер прийти до сприйняття і щось робити. От тепер ми маємо прийняти і почати щось робити, тому що інакше у нас не буде шансів виграти в цю війну. І будь-які політики, які зараз на цьому спекулюють і грають, вони мають бути як мінімум вилучені з політичного простору будь-якими методами, тому що це жахлива ситуація. Я розумію, що це інколи авторитарний тоталітарний режим. Я, як і будь-який українець, супердемократичний і люблю оце покритикувати всіх. Але в таких ситуаціях я за те, щоб ми дійсно мали певні обмеження і законодавчі, і але при умові, якщо буде зберігатися оця соціальна справедливість, суспільний договір між владою і населенням. Якщо населення буде бачити, що ви, влада, живете так само, як і ми, що ви страждаєте так само, як і ми, або кайфуєте так само, як і ми, вибачте за такі слова, тому все буде прекрасно. І тоді ми будемо поважати ваші вчинки і ваші кроки. Ми будемо давати вам цю легалізацію на вчинки проти ваших опонентів. І навіть деякі обмеження наших прав, які зараз законно діють і обмежені там указом президента 64. Тобто ми розуміємо, що ми готові йти на зустріч, але ви підіть на зустріч нам. І ця справедливість має зберігатися. І тоді ми готові піти на зустріч щодо якихось політичних аспектів і замовчування ситуації. Ми готові не обирати наші закони права за Конституцією, приймати участь в політичному житті. Але ми готові його обмежити. Ми готові обмежити право на пересування. Ми готові воювати, вмирати і так далі. Але давайте, щоб в цій країні було справедливо жити. Щоб ви не крали,
що ви були так само, і ваші діти, сини так само були на кордоні, не на кордоні, а на фронті і так далі. Щоб оця справедливість соціальна, вона існувала. Щоб ми бачили, що ми поважали вас. Поки що цього немає. Поки що ми бачимо політичні ігри, давайте ви, а ви нам, а ви сям, а ми, хто має хоч будь-які зв'язки з владою, може кататися там по цим містам Києва по закорочкам і робити все, що завгодно, і гуляти в клубах. Безпосередньо виїжджати за кордон, коли хочуть, як хочуть і так далі, з якими фінансами і так далі. Тобто оця ситуація, вона має припинитися, причому негайно. Тому що ця проблема, вона наростає не тільки всередині, як ладно би всередині ще, ми би тут ще б розібралися, а вона наростає на міжнародній арені. А якщо там вже почнуть проблеми розказувати, тому що зараз на цій ситуації грають міжнародні партнери, будь-яка партнери, будь-яка проблема всередині, вона миттєво відзначається на міжнародному просторі. Конгресмени, я ще раз кажу, вони ще більше, якщо раніше вони знали десь, що відбувається в Україні дуже опосередковано, то зараз, я ж кажу, кожна новина, де в Україні, вони вже починають, на другий день починають звучати десь там в кулуарах, в конгресмени і так далі. Республіканці просто кайфують від цього, і вони починають розказувати, що вже на другий день. Так навіщо їм давати? Вони ж там все розікрали. У них там конфлікти внутрішні, вони не можуть нічого між собою зробити. Ми зараз дамо їм, вони просто порозкрадають знову ці кошти. Яка війна, яка перемога, про що? Ні, нічого не треба їм давати. Вони дуже класно спекулюють і маніпулюють на цьому питанні. Але знову ж таки, вони мають на чому це робити, тому що дійсно тут є проблема. І це вина нашої влади тепер, що будемо відверті. Тому давайте братися в руки, давайте розчищати ті всі авгієві конюшні, але принаймні робити це правильно, чесно і справедливо. От, але якщо вимагаєте корупціонерів знищувати, суддів, які там зараз в теперішній ситуації, знову ж таки, і далі беруть хабарі, судді там, це нонсенс, судді нас далі продовжують брати і відпускати там на поруки і так далі. Доки в нас буде соціальна справедливість тим самим Коломойським, на якого закривають справи по Лозовому, да, по правці ті, вибачте мене, конченій правці, через яку вийшли вже безліч цих корупціонерів і так далі. Але ми і далі продовжуємо це все терпіти, дивитися, так знову випускають, знову йому зараз паспорт повернуть, і далі це все буде. Оця соціальна справедливість, вона має бути в балансі. Як тільки починає переважати в одну чи в іншу сторону, ситуація буде тільки погіршуватися. Що потрібно зробити, аби вирівняти цю соціальну справедливість? Я ще раз кажу, це нас зараз єдиний, хто відповідає за все, це Верховний Головнокомандувач, це і президент. І в нього є всі важелі, всі можливості і всі знання, щоб це зробити. Чому він це не робив раніше, чому він це не робить зараз, для мене величезне запитання. Тому що він може позвільняти, поміняти корупціонерів, поставити в свою команду тих, кому потрібно. Я розумію, що там лава запасних закінчилася вже 10 років назад. Але в будь-якому випадку ми можемо працювати на те, щоб очистити цю структуру. Але чомусь це не робиться. Чомусь ми знаємо про мільярдні розкрадання у всіх напрямках. От. Але після війни чи що? Оце, мені здається, що вони сидять і говорять, давайте вже після війни розберемося. Ні. Ще раз кажу. Якби люди про це не знали, те, як це відбувалося протягом перших півроку війни, коли була така, давайте не будемо зараз критикувати владу. Пам'ятаєте, ми не критикуємо владу, зараз треба працювати на збереження країни. Це було настільки круто, але ж круто було для нас, тому що ми грали по правилам, а вони в цей час крали безбожно, просто створювали сотні, тисячі фірм прокладок за кордоном, прокачували через них грошей, виводили кучу мільярдів ці всі різніку і так далі, ці тварини. І всі жили щасливо. Тобто ми тут воювали, а вони, сволочі, жили, так далі, продовжували жити і користувалися цими моментами. Розумієте? Так не можна себе, так себе не ведуть. От якщо це не припиниться, просто ще раз кажу, ми готові обмежувати себе, ще раз кажу, ми готові грати по правилам, ми населення. Але якщо ви почнете грати по правилам, вони не хочуть. Навіть під загрозою знищення, під загрозою повного захоплення території і окупації, вас ж не буде там, ви що не розумієте? Я розумію, що ви повтікаєте за кордон,
вас там, можливо, десь там знайдуть, там, якщо не знищать, то принаймні, ну, вас там шансів більше вижити. Але в будь-якому випадку у вас більше такої шансів не буде. Не знаю, на що вони надіються. Або вони настільки ненавидять ту країну, що вони просто використовують її як просто засіб, щоб вкрасти кошти, і в будь-якому випадку, навіть якщо захоплять, ну пофіг, то поїде. Ну я не все не вірю. Я все не вірю. В будь-якому випадку знаю, що хоч трішки, але є там адекватних людей, які дійсно люблять цю Україну, які хочуть її відбороти, які жертвують своїм часом, можливостями, здоров'ям і всім іншим, і працюють над цим. От, я впевнений, що президент нас ну дійсно любить цю Україну і хоче, щоб її звільнити. От тому чому він не робить все для того, щоб вичистити своє оточення і не закривати очі на те, що відбувається, а він знає, що відбувається. Ну давайте не будемо робити нього дурня. Він прекрасно знає, що відбувається, і що його оточення, як що де що робить. Але на жаль, ми бачимо, що є певні проблематики, тому йому потрібно дійсно припиняти це все негайно. І оточенню йому, як мінімум, або йти подалі, виїжджати за кордон собі відпочивати і брати з інших на ці посади, щоб вони дійсно працювали. У нас є кому працювати. Ну, я відверто кажу. Ну, я знаю безліч людей, які готові брати, працювати, не красти, відвоювати цю країну, робити все для того, щоб проводити бізнес, розвивати технології. І зараз це робиться також. Ну, потрібно це робити в десятки разів більше, в десятки разів більше. І ті, хто роблять протягом цих там півтора року, майже вже два роки війни, вони також втомлюються. Ну, давайте будемо відверті, вони втомлюються, вони віддали своє. Давайте пустіть інших, нову кров, які можуть влити ще надалі і продовжити це все, максималізувати це все, масштабувати. Тому це потрібно робити. Але вони настільки, як в кліщами, вчепилися в це все, сидять там і... Ну, ми розуміємо, чому, знову ж таки, чому це сидять. Ми бачимо ці всі розслідування, ми бачимо ці всі хати, ми бачимо ці машини, ми бачимо цю корупційну, ну, постійно. Про що ми говоримо? На жаль, ще раз скажу, у нас кожен день дороги ввалюються там десятки мільярдів доларів, розумієте, доларів, гривень, там сотні мільярдів навіть. Це все ввалюється в дороги елементарно, інфраструктуру. У нас мости, я їду по Києву, у нас ті мости будуються. Кому вони потрібні? Кому? Щоб росіяни танками через них переїжджали, чи що? Ну, я це я не розумію. Ми збирали на ці дрони грьобані, розумієте, по копійкам скидаємося, всі так далі, а вони мільярди всаджують в ці дороги. Я просто, ну, от цього я не розумію. От знову ж таки, отут цей баланс, він має як мінімум вирівнятися. Тому що хоч трішки вирівнятися. Хай буде він буде в їхню сторону там 60 на 40. Але якщо ми цього не зробимо, буде катастрофа. Ті запитання насправді виникають у суспільства, те, що ви повністю озвучили, тому ми сподіваємося, що ми на них почуємо відповіді і побачимо роботу. Дякуємо, пане Андрію, що доєдналися до марафону ТІВІ 7+. Політолог Андрій Городницький був з нами на зв'язку.